Виск. Я закипятила і відстояла його. Ну, щоб трошки охолонув. Підібрала таку баночку, щоб от такі края були, бортик. Будь-яку звичайну тарілочку. Не поспішаю. Ну, воно має бути вже не дуже гаряче, поки трошки відстоялося. І цей бортик мені допомагає. Все, що там погане, воно осідає на дно. Якщо трошки щось піднялося вгору, то бортик це і стримує. Я потім поставлю морозилку. І воно відскочив від тарілочки. Але не одразу, спочатку воно просто охолоне. От. Такий млинчик. Він дуже швидко охолоджується. Тут ще у мене залишилося. Можна ще одну тарілочку налити. Або додати оцей вже темний до новенького шматочку, коли я буду ще раз робити, тому що він буде світленький, і от у мене питають, чим підфарбовую. Нічим, я просто старий віск кип'ячений додаю до нового. І у мене буде... Боже, я на все це люблю дивитися. На вогонь. На такий віск. Прикольно. Ну, він зараз не дуже гарячий, тому що я трошки чекала, щоб відстоявся. Якщо тоненький млинчик, то дуже швидко він охолоджується. Я просто хочу показати, як воно буде покриватися нібито плівочкою. Оце дзеркальце. Чекаємо трошки. Недовго. Вже видно трошки. Плівка така затягує. А зараз холодильник ставити не треба. Воно просто саме охолоне. А вже щоб відскочило від тарілки, тоді я для цього поставлю морозилку. Навіть мити тарілку не треба. Воно дістаєш з холодильника, з морозилки окремо шматочок воску, ну, млинчик цей, окрема тарілка чиста. А глибока тарілочка у мене, і воно зверху вже взялося. Ну, я, як завжди, щось собі зроблю. Не виходить, тому що не охолонуло трошки. Добре, коли тоненький млинчик. Такий приємний,
хочеться писати писанки. Це я як мавпочка все це люблю ручками, ручками. Так, і морозилку. Він ще гарячий. Нехай просто стоїть. Можна на вулиці, на балкон поставити у кого де. Або просто нічого не робити. Нехай просто охолоне. Потім морозилку.